7 година в Україні. На Інтері перші новини понеділка. У студії Ольга Сас. Доброго ранку. Попередня доба на Донбасі минула відносно спокійно. Був один ворожий обстріл. Із гранатометів та кулеметів російські найманці вдарили по опорних пунктах українських військових неподалік Новотошківського. Наші захисники були змушені відкривати вогонь у відповідь. Ніхто з армійців не постраждав. Більше про ситуацію на передовій розкаже Ігор Ловинок. Раз на раз не приходиться, як говориться. Буває тихо, спокійно, буває активізується, приходиться, звісно. Ну, даємо адекватний відповідь. Луганська область передува в районі містечка Золотого. Армійці розповідають, ворожі провокації тут здебільшого мають хаотичний характер. Окупанти час від часу гатять з гранатометів, відкривають вогонь зі стрілецької зброї. Такое прилітає, да? Да, буває. Ну, опять же ж, по більшій часті вони провоцирують. Никаких конкретных действий, то есть вылазок, залазок, все остальное. Та найбільше від таких обстрілів потерпає мирне населення. Лінія розмежування перетинає Золоте. Отже, від хаотичної стрільби найманців нерідко страждають житлові будинки. Днями в оселю літньої жінки прилетів снаряд зі станкового гранатомета. Ну, от в кухні їй, виходить, зайшло і попало. Воно попадає сюди, от цей дом у них, як на ладошці. Вот, хвостолик, он же штатит до сих пор, не разорванный по шву. Есть и семьи, дети 10-12 лет. Есть даже у одной пары, по-моему, грудной ребенок. А це вже Донеччина, околиці Горлівки. Військові теж розповідають про безладні ворожі обстріли. Буває, що бойовики навіть між собою перестрілюються. Видателі, вони употребляли спиртні напитки, ну, це був неадекватний вогонь. То есть стреляли по нам, стреляли в сторону мирного населения, то есть мины, РПГ. Вот. Сейчас более-менее уже устаканилось все. Хлопці кажуть, недооцінювати ворога не варто, але й переоцінювати теж не слід. Військовики неодноразово тут мали сутички з росіянами. З Донбасу Ігор Левинок, Андрій Костюк, Ігор Щепет, телеканал «Інтер». За попередній тиждень на Донбасі від мін очистили майже 45 гектарів земель. Про це повідомляють у штабі об'єднаних сил. Військові знешкодили понад 60 вибухонебезпечних предметів. Територію поблизу населених пунктів прочісували особливо ретельно. Розмінували і прохід до Донецької фільтрувальної станції, щоб люди могли безпечно ходити туди на роботу. В Україні на вихідних розгулялися хуртовини. У різних регіонах випало від 10 до 30 сантиметрів снігу. На Черкащину циклон налетів із подвійною силою. Комунальники не встигають розчищати замети. Детальніше розкаже Станіслав Кухарчук. Із самого ранку Володимир Михальченко не випускає лопати з рук. Каже, іще весь сніг, який випав у вівторок, не встиг прибрати, як насипало нового. Чоловік запевняє, такої зими не бачив у Черкасах іще з 90-х. Погані погодні умови, а що зробиш? Треба працювати. Тут трактор не пройде, то лопатою відкидаємо. Де трактор? Трактором. За останній місяць черкаси буквально вкрилися кучугурами снігу. Комунальні служби його не те, що вивозити, ба навіть розчищати не встигають. Якщо основні автомагістралі більш-менш чисті, то на другорядних дорогах та у провулках суцільна каша. А тротуари взагалі зникли під товщою снігу та криги, навіть у центрі. На переходах то вообще невозможно перейти дорогу. И скользко. Очень иногда чистят эту дорогу только, а тротуара нет. На розчистку доріг від початку зими міський бюджет витратив уже понад 10 мільйонів гривень. У роботах задіяні як комунальники, так і підрядна організація. За умовами договору обидві служби мають розчищати і частину тротуарів. Але, як виявилось, на ці потреби місто не передбачило достатнього фінансування. Та й спеціальної техніки бракує. В цьому році працюємо в тестовому режимі. На наступний рік буде придбана техніка, яка дозволить це робити. Тому що зараз немає ні техніки, ні технології, як це зробити на практиці. Травматологічне відділення 3-ї міської лікарні ледве справляється з напливом пацієнтів. Андрія привезла швидка із підозрою на перелом ноги. Стаєш вроді як нормальна основа, сніжна, але ж під снігом льот і моментально улітаєш. Йшов собі додому, підскознувся, впав і зрозумів, що я не можу самотужки встати на ноги. Якщо
буде зміна погодних умов, буде з'являтися вода на літи вода, скажімо так, таке поєднання, то кількість травмованих буде набагато більшою. Тому будемо працювати в посиленому режимі. За прогнозами синоптиків, такі погодні умови на Черкаси чекають уже із вівторка, коли морози зміняться відлигою і нічним похолоданням. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал «Інтер», Черкаси. Восьмеро дітей, які отруїлися в дитсадку міста Нетішин, потроху одужують. Спалах харчової інфекції в цьому дошкільному закладі фіксують уже вдруге за останні півроку. Серед ймовірних причин у Держпродспоживслужбі називають порушення санітарних норм та неякісні продукти. Дитсадок вже позапланово перевірили, а про отруєння повідомили правоохоронців. У Києві відбувся міжнародний турнір з греко-римської боротьби. За звання найкращого змагалися спортсмени, яким іще не виповнилося 16 років. Участь взяли 500 атлетів з різних країн. Як усе було? Дивімося далі. 500 учасників та 22 переможці. Виборювати перемогу на міжнародному турнірі з греко-римської боротьби до Києва приїхали команди не лише з України, а й з Білорусі, Молдови, Литви та Естонії. Завдання атлетів у цьому виді спорту – покласти супротивника на лопатки, не застосовуючи заборонених прийомів. Втім, складність, кажуть переможці, в іншому. Найскладніше в цій боротьбі, звичайно, це для мене це підготуватися до зустрічі не фізично, а ось тут в голові. Тобто вже виходити і не думати про програш, а вже виходити і знати, що ти повинен вийти в поєдинок. Спортсмени віком від 9 до 16 років змагались у вікових та вагових категоріях, у яких і визначили найкращих. Смотришь на детей, как они выступают, как они занимаются, самоулучшаются. И не страшно уже за страну, что такие молодое поколение будет поддерживать страну, защищать ее в будущем. Это первый турнир проводит благодаря фонду «Волис». Первый турнир такой большой. Сразу приехало 500 участников из 7 стран. Как бы все, всех расселили, всех разместили. Но это очень значимый турнир по количеству. Тренери розповідають, завдяки таким міжнародним змаганням спортсмени мають змогу не лише обмінюватись досвідом, а й розвиватись. Именно вот на этих турнирах и растут маленькие спортсмены и доходят до вот чемпиона мира, как Жан Бенилюк. Мы гордимся этим, что вот именно есть связь между тренерами с Молдавии и тренерами с Украины, которые поддерживают тесную связь и за счет этого и дети наши растут. Турнір присвятили пам'яті загиблих воїнів на сході країни. Після виснажливих змагань спортсмени планують відпочити. Втім, незабаром, кажуть, знову готуватимуться до нових перемог. Івана Еліна, Олексій Пшемиський, Геннадій Анікеєнко. Новини, телеканал «Інтер». Потужний вибух обвалив кілька житлових будинків у Гаазі. Рятувальники дістали з-під завалів 9 людей, їх ушпиталили. Скільки ще постраждалих під уламками, невідомо. Пошукова операція триває і досі. Мешканців сусідніх будинків евакуювали через загрозу обвалів. Повернутися людям дозволять після належної перевірки споруд. За попередньою інформацією, найімовірніше рвонув побутовий газ. До 58 зросла кількість жертв внаслідок прориву дамби в Бразилії. Напередодні знайшли ще один автобус із загиблими. Понад 300 осіб вважають зниклими безвісти. Тим часом у районі Лиха триває масова евакуація. Свої домівки змушені покинути 24 тисячі людей. Адже через дощі існує висока загроза прориву ще однієї греблі. І саме тому рятувальну операцію тимчасово зупинили. 70 тисяч людей напередодні вийшли на вулиці Брюсселя. Вони вимагали від уряду рішучих дій у боротьбі з кліматичними змінами. А саме ширше використовувати відновлювальні джерела енергії та вживати заходів щодо зменшення забруднення повітря. Це вже четверта така акція за останні 2 місяці. Вона зібрала активістів з усієї країни. Ми тут, тому що ми хочемо вказати нашу підтримку боротьбі зі змінами клімату. Я думаю, сьогодні вони вражають кожного із нас. І впевнений, ми побачимо наслідки цих дій вже сьогодні. І станемо частиною позитивного руху, що покращить наше майбутнє. По снігу в самому Спідньому екстремальний забіг провели в Болграді, щоб нагадати всім, не варто закидати тренування взимку. Охочих оголитися за мінусової температури назбиралися зо 20. Змагань між собою відчайдухи не влаштовували. Кажуть, вже те, що прийшли на цей захід і роздяглися – велика перемога над собою.
Канаді виявили рідкісного білого єнота. Тварину альбіноса зафільмувала жителька провінції Онтаріо. Звірятко, що порпалося собі в снігу біля її подвір'я, миттєво стало зіркою місцевого телебачення. Науковці кажуть, мутація, що забарвлює хутро цих тварин у неприродньо світлий колір, трапляється раз на 750 тисяч випадків. На цьому поки що у мене все. Прокидайтеся і побачимося о 8:00.